Весняна погода взимку. Наскільки підвищаться стовпчики термометрів на Буковині найближчими вихідними? За народними прикметами, якщо в середині грудня багато снігу, буде багатий врожай трав влітку. А що нас очікує за прогнозами синоптиків впродовж другого тижня календарної зими? Завтрашній день ми практично не очікуємо істотних опадів. Можуть де-не-де зриватися слабкий дощик, але це на території менше 5%, на основній території це без опадів. Ще трішечки прохолодніше буде завтрашній ранок, ми вранці очікуємо 0,5 морозу, а от у день близько 2-3 градусів тепла. В неділю практично більшу частину дня без істотних опадів, лише надвечір перед проходженням теплого фронту місцями пройдуть невеличкі дощики. І температура буде ще вищою, вже протягом доби ми очікуємо 0,5 градусів тепла. Погода з понеділка буде холодною, а вже з вівторка температура зросте до плюсової. Такий клімат синоптики називають весняним. Уже вівторок і середа без істотних опадів, а от в день температура вже прогріватиметься до 4-9 градусів тепла, навіть прояснятиме, так що погода буде дійсно весняною. Практично такою теплою вона утримається майже до кінця тижня, лише в кінці тижня є ймовірність по сьогоднішньому прогнозу виходу циклону і похолоданню. Таких сильних туманів, які ми з вами відмічали минулого тижня, ми не очікуємо, бо якраз і західними повітряними масами вони в нас менш ймовірні. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.